Якраз це той прилад, який, скажімо, буде суддею між перевізником і організатором перевезень. Сьогодні багато перевізників, ми пред'являємо претензії, а вони наші претензії спростовують. Проконтролювати роботу кожен день упродовж світлового дня 350 автобусів і 62 тролейбуси, ну просто нереально. Це треба масу людей для того, щоб все проконтролювати. Тому Європа вся давно, а багато обласних центрів вже дещо раніше, є простий прилад GPS, який дає можливість контролювати роботу кожного транспортного засобу упродовж цілого дня. Коли він виїхав на лінію, скільки він зробив рейсів, як відхилявся від заданого маршруту, як дотримувався графіків, і саме головне, коли він дочасно з'їхав з маршруту.